Шановні друзі, доброго дня усім. Київський національний університет культури і мистецтв Україна вітає усіх добродіїв на щорічній міжнародній науково-практичній конференції «Музика в діалозі з сучасністю, освітні, мистецтвознавчі, культурологічні студії», організатором якої вже багато років поспіль є факультет музичного мистецтва Київського національного університету культури і мистецтв. Ми вітаємо усіх учасників сьогоднішньої конференції і радіємо тому, що близько 100 тез подано в збірку нашої конференції, які стосуються питань теорії і історії музичної культури, теорії та історії музичного мистецтва, музичної педагогіки і психології, питань розвитку хорового мистецтва, вокального мистецтва, інструментального мистецтва, традиційної народної музичної творчості, а також сучасної музики та її ролі у сучасному світі. Маю сказати, що 21 заклад освіти і культури з таких країн, як Молдова, Угорщина, Казахстан, Латвія, Літва, Румунія, Австралія, Туреччина, Азербайджан, звичайно, Україна, із таких міст, як Кишинів, Баку, Ужгород, Київ, Будапешт, Нур-Султан, Рига, Вільнюс, Львів, Харків, Рівне, Умань, Мельбурн, Адана та інші міста, адже ще тези ми отримуємо із великою радістю. Констатуємо, що щороку на нашу міжнародну конференцію подається все більше і більше заявок і розширюється коло нашого фахового спілкування. Отже, на початку нашої конференції пропоную згадати, що сьогодні, 26 квітня, 37-ма річниця трагедії, яка відбулася в Україні і яка не оминула всю Європу. Чорнобильська АЕС 26 квітня відбувся вибух, і наслідки цієї трагедії і сьогодні відчуваємо і ми, Європа. Тому давайте хвилиною мовчання пом'янемо тих людей, які залагоджували це питання, які поклали своє життя. А також давайте вшануємо тих воїнів, які зараз боронять нашу країну на наших кордонах, на наших землях. І подякуємо нашим воїнам за те, що ми можемо ось так спілкуватися на наші фахові питання. Отже, помовчимо трошечки. Дякуємо усім. Починаємо наше пленарне засідання. На нашому пленарному засіданні є присутніми представники і нашого факультету, і закордонні наші друзі, але розпочати ми просимо наше пленарне засідання завідувача кафедри музичного мистецтва, факультету музичного мистецтва Київського національного університету культури і мистецтва, заслужену артистку України, професору Наталю Михайловну Крічко. Будь ласка, вам слово. Добрий день, шановні колеги, шановні друзі. Хочу радо привітати учасників міжнародної науково-практичної конференції «Музика в діалозі з сучасністю. Освітні, мистецтвознавчі, культурологічні студії 2023 року». Дуже приємно, що в такий складний для України час нас підтримують друзі із інших міст України і із різних країн. Адже через серед учасників сьогоднішньої конференції престижні інституції – і вже названих країн Угорщини, Республіки Молдови, Румунії, Латвійської Республіки та інших країн, представники відомих вишів України з різних міст. Тому додатково хочу подякувати організаторам конференції, бо завдяки їх плідній модерації ми сьогодні можемо поспілкуватися з надзвичайно цікавими особистостями і представити, що представляють таке широке коло науково-творчої та викладацької спільноти. I am pleased to greet all meeting participants and foreign guests to the International Conference Music in Dialogue with the Modernity, Studios of Educational, Art History, Culture, Logical. In this complicated situation for our country, we're proceeding to work with students, doing science and staying creative.
support of our foreign colleagues, as well as interest in cooperation, is enormously important for us. I hope this meeting will be interesting and productive. Thank you. Дякуємо, Наталі Михайловна. І починаємо працювати. Запрошуємо до слова нашу шановну гостю, ректора Академії музики, театру і образотворчих мистецтв Республіки Молдова, доктора мистецтвознавства, професора пані Вікторію Мельник, місто Кишинів, Республіка Молдова. Тема виступу пані Вікторії – деякі думки про фольклор. Пані Вікторія, будь ласка, вам слово. Шановні колеги, щиро вітаю вас від імені всієї академічної спільноти Академії музики, театру та образового мистецтва в Кишиньові. Хочу висловити свою солідарність з українським народом, який веде героїчну боротьбу за свободу і демократію у цій варварській війні. І подякувати за спокій і мир у наших домівках і в нашій країні, який забезпечується храбрістю і життями ваших воїнів. Сьогодні я вирішила поділитися деякими своїми думками про фольклор. Зараз на румунській мові. Când pronunțăm folclor, involuntar ne gândim la sat, la veșnicie, la tradiție. În ultimii 150 de ani, lumea a fost martora unor perturbări majore care au avut un impact semnificativ asupra societății și culturii. Industrializarea și progresul tehnologic au adus la mutații în conștiința socială și individuală a oamenilor și la schimbări esențiale în modul lor de viață. În trecut, folclorul era parte importantă a vieții cotidiene, o modalitate de a păstra tradițiile și valorile culturale și a le transmite generațiilor viitoare ca pe niște comori în care se concentrează sufletul și esența spiritualității poporului. Însă odată cu schimbările în modul de viață, oamenii au început să se îndepărteze de datinile și valorile culturale tradiționale, iar mutațiile din conștiința socială și individuală, influențate de tot felul de ideologii, au contribuit și la schimbarea și adesea chiar la distorsionarea atitudinii față de folclor. Unele ideologii au încurajat oamenii să-și respingă și chiar să-și renege trecutul, să-și îndrepte atenția doar spre viitor. Altele au promovat o cultură globală uniformă. Ambele căi ducând la pierderea diversității culturale și a identității naționale. Folclorul fiind adesea asociat cu tradiția și cu vechiul, poate fi înțeles ca fiind în opoziție față de nou și modern. În acest context, mulți consideră că pentru a rămâne relevant și atractiv, folclorul trebuie adaptat la gusturile și nevoile contemporane. Se încearcă înnoirea și modernizarea folclorului cu orice preț, pentru aducerea lui în concordanță cu ziua de azi. Folclorul a migrat din casa omului sau din bătătura satului în scenă. S-au dezvoltat noi abordări în interpretarea și prezentarea muzicii folclorice pentru a o face mai accesibilă publicului modern. Ideea că muzica folclorică trebuie să rămână relevantă și atractivă pentru publicul de astăzi pare una nobilă. Însă există pericolul ca toate aceste încercări de modernizare să ducă la pierderea autenticității și valorilor tradiționale ale muzicii populare. În loc să încercăm să transformăm folclorul într-o formă de artă comercială, ar trebui să promovăm înțelegerea și aprecierea autenticității și diversității prin revigorarea interesului pentru instrumentele și tehnicile tradiționale de interpretare, prin conservarea, valorificarea și promovarea repertoriului folcloric original. Reinterpretarea și regândirea elementelor folclorice și integrarea lor în operele de artă de alte genuri poate fi benefică atât pentru artiști cât și pentru publicul lor, dar numai atunci când se realizează cu grijă și respect pentru tradițiile și cultura din care provin. O asemenea abordare creativă și respectuoasă ar putea să contribuie la îmbogățirea și revitalizarea culturii și tradițiilor noastre, asigurând astfel că folclorul rămâne o sursă inepuizabilă de inspirație pentru generațiile viitoare.
Atunci când spunem folclor, ne gândim în primul rând la identitatea culturală a unei națiuni, la modalitatea prin care un popor își exprimă individualitatea și unicitatea prin intermediul tradițiilor, obiceiurilor, adesea într-un mod artistic absolut original și plin de culoare. Pe de altă parte, folclorul reprezintă o sursă importantă de înțelegere și de cunoaștere a altor culturi, fiind o reflecție fidelă a diversității culturale prezente în lume. Oamenii pot învăța mai ușor și într-o formă mai captivantă să aprecieze și să respecte diferențele culturale prin cunoașterea și explorarea folclorului altor popoare. Astfel, ei pot ajunge să înțeleagă mai bine lumea din jur și să-și lărgească orizonturile. În contextul globalizării și al interacțiunii culturale, este important să învățăm să respectăm și să apreciem diversitatea culturală. Aceasta poate ajuta la dezvoltarea capacității noastre de a percepe lumea dintr-o perspectivă mai amplă și mai echilibrată. Poate contribui la educarea unei mentalități mai tolerante și mai sensibile față de diversitatea culturală și, în consecință, la crearea unui mediu mai armonios și mai deschis către diversitate, la reducerea prejudecăților și discriminărilor de tot felul. Muzica reprezintă o parte importantă a patrimoniului cultural și poate fi un mod excelent de a exprima identitatea culturală a unei națiuni sau regiuni. Totodată, muzica folclorică variază de la o zonă la alta, reflectând diversi factori externi, inclusiv diversitatea geografică, clima, topografia zonei respective, ceea ce poate contribui la crearea unui sunet și un stil unic. Lucrul acesta se observă foarte bine în muzica din diferite zone ale României. De exemplu, muzica populară din Muntenia are un caracter mai lent și mai grav, reflectând peisajul muntos, iar muzica populară din Moldova este mai ritmică și mai energică, reflectând terenul colinar și pădurile dense din această regiune. În același timp, în folclorul muzical românesc se reflectă și anumite influențe ale popoarelor conlocuitoare și a celor vecine, care pot fi observate atât în temele abordate în versurile cânticilor, cât și în preferințele față de anumite instrumente. De exemplu, cânticile din zona Dobrogei, fiind adesea inspirate de peisajul litoralului Mării Negre, sunt influențate de tradițiile culturii turco-totare. Folclorul muzical din Oltenia și Banat se caracterizează prin ritmuri rapide și melodii pline de energie. Aici se manifestă influențele muzicii balcanice. Muzica din Moldova este puternic influențată de cultura și tradițiile slave, precum și de cântarea ortodoxă bizantină. În special, în zonele de la frontiera cu Ucraina, este răspândită eterofonia și polifonia pe mai multe voci, practic absente în alte regiuni. În Transilvania se resimt influențele ale culturii maghiare și germane. Atunci când spunem folclor, în minte răsună cântecele, dansurile, poeziile, legendele, altfel spus, operele de artă populară, care reflectă cele mai profunde și totodată cele mai definitorii calități ale unui popor. Într-un sens mai larg, folclorul este considerat o formă de expresie artistică colectivă, în care indivizii își aduc propriile contribuții la o tradiție culturală comună. Arta folclorică nu este creația unui individ care aspiră la originalitate sau visează la manifestarea propriei personalități sau la afirmarea orgoliului personal. Ea este produsul artistic ce definește o colectivitate, fiind opera unui creator sau mai bine zis a unor creatori rămași anonimi, care încredințează această operă colectivității. Iar colectivitatea nu poate prelua ceva străin, ceva ce îi este impropriu. De aceea, folclorul este o manifestare veritabilă a celor mai esențiale trăsături ale sufletului unui popor. Opera de artă folclorică devenită colectivă, fiind transmisă de la o generație la alta, de-a lungul timpului își verifică eficacitatea. Și astfel din ea se înlătură tot ce este arbitrar, individual și se asigură mobilitatea acestei opere, caracterul ei peren. Însă putem noi oare afirma că o melodie are viață veșnică? Și da, și nu. Pe de o parte, melodiile populare ajunse până azi
sunt foarte asemănătoare cu cele existente sute de ani în urmă, datorită spiritului de conservare prezent în arta colectivă. Pe de altă parte, fiecare din generații a auzit această melodie în felul ei, i-a adăugat ceva, a schimbat-o, a îmbogățit-o. În opoziție cu artele materiale, operele de artă muzicală nu sunt nici palpabile, nici durabile. Unica dimensiune a artei sunetului este timpul, care fuge, fuge nemilos. Folclorul ancestral nu a fost fixat în niciun fel. El se năștea și murea. Reluat din gură în gură, de la o generație la alta, el permanent se schimba, se adapta la noile realități, păstrându-și totodată esența. Așa a fost de mult, timp de mai multe secole. Odată cu inventarea fonografului în anul 1877, apare posibilitatea de fixare și conservare a operelor muzicale populare, ceea ce permite studierea și valorificarea lor prin diferite forme și modalități. Cunoaștem că în multe comunități rurale, spre fericirea noastră, mai trăiesc încă persoane care păstrează și transmit cântecele, dansurile, obiceiurile moștenite de la strămoși. Acești purtători ai tradiției sunt o comoară culturală inestimabilă, nu doar a comunității pe care o reprezintă, și nici nu doar a poporului din care fac parte, ci a întregii omenii. De aceea trebuie să îi respectăm și să îi susținem în eforturile lor de a transmite aceste tradiții mai departe. Dar totodată trebuie să ne asigurăm că aceste tradiții sunt păstrate și transmise în forma lor originală și autentică, pentru că doar așa, nealterate, ele rămân o sursă de inspirație și de înțelegere a culturii și istoriei noastre. Vă mulțumesc pentru atenție. Eu am trimis textul și sper că ați reușit să-l vedeți. Дякуємо, пані Вікторія. У нас є наша чудова студентка четвертого курсу Аня Христина Стрижак. Анечка, буквально кілька слів стисло зміст того, що зараз пані Вікторія нам проголошувала. Адже слова урбанізація, глобалізація, консервація – це ми зрозуміли. Пані Вікторія розповіла нам про фольклор, який є один із найширших понять, які зустрічаються в науках про культуру різних народів. В розумінні більш широкому фольклор знаходиться дуже близько до поняття народної творчості. Дослідники вважають, що термін фольклор охоплює як твори динамічні мистецтва слова, музики і взагалом народної творчості, і більш того, включає також культурні традиції та звичаї, що з ними пов'язані. У вузькому значенні слова фольклор – це усна народна творчість, що створюється колективно і при цьому нерозривно пов'язана із життям та побутом, і характерними рисами та історією народу. Окрім цього, пані Вікторія ще нам розповіла, що мистецтво фольклору, воно надзвичайно різноманітне, і музика презентує доволі такі оригінальні зразки, і передається з одного регіону до іншого, і дуже гарно збереглась, і шириться в певному ареалі Молдови. Окрім цього, мистецтво фольклору, мелодії саме, вони доволі такі популярні і популяризуються, тобто ті, що мелодії звучали 100 років тому назад, їх деякі з них зразки відтворюються, наскільки я зрозуміла. І окрім цього, пані ще затвердила такий момент. Сам фольклор, він жив. Він як народжувався, так і помирав. На жаль, його не фіксували раніше, але в 1977 році вже почали фіксувати на різні форми. Ось. Це ось так коротко, про що нам розповіла пані Вікторія. Дякую, Аня, за те, що нас виручаєш вже не на першій конференції. У тебе є така практика мовна, добра. Ще хочу додати, що пані Вікторія зазначила, ми повинні його популяризувати і надалі,
І щоб все-таки він не втрачався, а продовжував жити. Це основна наша задача. Дякую. Дякую, пані Вікторії з Молдови, за те, що ви знайшли час і підключилися до нашої конференції. Дякую Ані Христині Стрижак за можливість зрозуміти основні тези. Пані Вікторії, маю сказати, що всі тези будуть надруковані в збірці нашої конференції і розміщені на сайті факультету музичного мистецтва КНУКІМ. Запис нашого пленарного засідання, а також секційних засідань будуть розміщені також на YouTube-каналі факультету музичного мистецтва. Ми радіємо тому, що всі наші міжнародні зустрічі розміщені на нашому YouTube-каналі, всі наші заходи, які на нашому факультеті відбуваються, або ініціатором яких є наш факультет. Ми можемо таким чином популяризувати українську музику і світову музику, обмінюватися думками, розуміти один одного, ближче знайомитися, якісь передові методики приймати один у одного. Отже, продовжуємо наше пленарне засідання. І пан Юрій Рибак, ви є? Я бачила, що ви є. Так, так, я тут. Ви хочете, щоб я вже доповів? Так? Ні, ми можемо перенести трошки пізніше вас, так? Ні, в принципі, якщо зараз за 15 хвилин, то я можу і зараз. Будь ласка, будь ласка, тоді ми запрошуємо до слова нашого доброго друга, кандидата мистецтвознавства, доцента, завідувача проблемної науково-дослідної лабораторії музичної етнології Львівської національної музичної академії імені Лисенка, пан Юрій Рибак і проект «Поліфонія. Українська пісенна архаїка в сучасному медіапросторі». Будь ласка, Юрій Петрович. Дякую, дякую. Вітаю всіх учасників конференції. Дякую за можливість розповісти про напрацювання наших останніх років. Оскільки наша львівська лабораторія, вона вже має подостолітню історію, але вся ця діяльність, вона, звичайно, пов'язана з нагромадженням матеріалів, з процесі проведення експедицій. Ми також маємо величезні фонди, записи на столічної давнини, це фонографічні валики, ми маємо понад 100 тисяч, просто кажучи, одиниць записів в нашій лабораторії, але сьогодні я хочу розповісти про той досвід, який ми отримали в процесі роботи з проєктом «Поліфонія», і ті результати, які вже на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, вони досить успішно вже використовується завдяки сайту відповідному Polyphony Project. І також я сподіваюся, що багато хто з учасників конференції, багато хто з фахівців, з фольклористів, він принаймні чув або й бачив, ну, а наскільки я знаю, то й дуже активно використовують ресурси цього сайту. І я сьогодні якби доповідаю в співавторстві з Міклошем Ботом, це є керівник, це є автор і виконавець цього проєкту. Але оскільки він зайнятий, то він доручив мені розповісти, тому що від України ми сьогодні виступаємо партнерами цього проєкту. Я сподіваюся, право поширення є, так? Маю бути, спробуйте. Ну, добре. Видно, так? Там сайт. Тут я не буду зараз зупинятися на деталях, оскільки сайт є. Ви можете також успішно його відкрити. Бачите, Polyphony Project або сайт Polyphony. Я, напевно, розкрию ті речі, які знаходяться завжди поміж рядками і які будуть цікавими для аудиторії, а особливо мені буде цікаво, якщо будуть звучати якісь запитання. Ну, коротко кажучи, цей проєкт існує майже 10 років. Він угорський культуролог, музикант Міклош Бот 10 років тому, так можна сказати, закохався в Україну. Ну, спочатку треба сказати, що він закохався в українку, тому що він одружився на українці Женя, дружина його Євгенія. І одружившись із українкою, він зацікавився українським фольклором, але не так, як це буває, знаєте, на любительському рівні, а він підійшов фахово, досить так ґрунтовно до того. І
його особливо вразила наша поліфонія українська, наше багатоголосся, яке часто слугує візитівкою української пісенної культури. І так, власне, проєкт був названий, щоб показати всю це розмаїття нашої поліфонії. Бо задум був такий, що Європа, а оскільки ми знаходимося фізично в складі Європи, європейська спільнота мала подібне пісенну культуру, але втратила її настільки давно, що зорних записів не збереглося. Мається на увазі з такої давньої слов'янської або й навіть і західноєвропейської музичної культури. Тому, розуміючи от неминучу втрату цієї автентичної пісенної культури, Міклош Бот сам освоїв всі технічні ці от можливості відеозйомки, аудіозапису. І використовуючи свій власний автомобіль, він почав їздити в Україну, залучаючи до цього для роботи, звичайно, до допомоги фахівців. Найпершим партнером проекту виступав музей Івана Гончара, і координатором безпосереднім була Мирослава Вертюк. І кілька років вони, власне, Східну і Центральну Україну обстежували. А коли вже почали рухатися поступово на захід України, то безпосередньо на Західному Поліссі вони залучили до роботи мене, оскільки я тривалий час досліджую, власне, середню і західнополіську пісенну культуру. І з 2018 року спочатку я, а потім і деякі інші члени нашої команди львівських етномузикологів долучились до цього проєкту. І вже з 20-го року ми перебрали на себе функцію партнерства в цьому проєкті. І на сьогоднішній день Львівська музична академія, зокрема лабораторія музичної етології, яку я очолюю, виступає партнером цього проєкту. Записи здійснюються в польових умовах тим способом, що відшуковуються кращі виконавці, шукається фон для запису, приміщення, яке би максимально точно відображало би якусь місцеву специфіку, колористику. Тому не шукаються якісь сучасні там приміщення. Дуже бажано, щоб виконавці, завжди просить і керівник цього проєкту, і ми людям доносимо це прохання, щоб не вдягали отих от штучних сценічних костюмів, а щоб вдягалися в максимально природній для себе одяг. І ці виконавці зазвичай, вони на кілька годин, розташовуючись таким способом, щоб в кожної був мікрофон, тому що запис багатоканальний, кожен виконавець ведеться на виділений мікрофон, записується. І отак, власне, в кращій аудіо якості і в кращій відео якості цей матеріал записується. Далі в процесі певної обробки він потрапляє на сайт. І от я хочу особливо наголосити на тій можливості. Давайте я виберу якийсь зразок. Хай буде будь-який. Якщо тут подивитися на розміщення, зараз вам покажу, то що не всі навіть добре знають цей сайт, вони не послуговуються тою опцією. І я наголошую на її особливій актуальності, на її особливій унікальності. Коли ви натиснете тут кнопку «Детальніше», тут також бажано не спішити, бо можна переслухати трек, тобто пісню саму можна послухати, натиснувши тут кнопку, і це будете через ресурс YouTube її слухати. А можна, звичайно, слідкувати за текстом. Також тут є три мови: українська, англійська і угорська буде в перспективі. Зараз транслітерація латинської, але основне, для нас, звичайно, найцікавіше – це українська мова. І от тепер, бачите, є така можливість, якої ще жоден з наших українських сайтів не надає, хоча багатоканальні записи ведуться особливо активно, зокрема, нашими колегами з Київської музичної академії. Але в нас на сьогодні немає такої можливості викласти всі ті записи в такому багатстві. Ви бачите, є скільки виконавців, скільки мікрофонів. Кожній присвоєно, тут кожна за певним мікрофоном знаходиться. І це багатоканальний запис, де можна слухати кожен голос окремо, що особливо важливо для поліфонічного виконавства. Давайте послухаємо якийсь фрагмент, і я покажу функціонально ці опції.
Звука нема, Юрій Петрович. Так? Угу. Немає звуку, так? Ну, бачите. Ну, одним словом, я вже не хочу забирати час, але ви можете собі спокійно, так як я показав вам це включити, використовуючи соло, почергово виконавців, значить, зупиняючи, слухаючи всіх, або вибірково, який голос вам до вподоби. Тобто можна собі, знаєте, хто з фахівців, з фольклористів, він оцінить, ну, цю можливість. Фольклористи можна... цю функцію знають, а хто не знає, до нас підійде і запитає, ми про вас. Запитайте, бо це транскрипцію можна зробити, ну, або вивчити зі слуху, хто хоче, хто не володіє, там, наприклад, музичною грамотою. Він може просто сидіти і співати. Може він співати окрему партію, може вимкнути всі партії, а вивчивши одну партію, замінити своїм співом. Також ми практикували і, до речі, на базі цього проєкту «Поліфонія» ми півтора роки тому завершили ще один проєкт міжнародний в рамках програми «Erasmus+». Це був рівень стратегічного партнерства, і спільно з угорцями, з фінами ми виконали проєкт «Folk Music Education for Future Generations», що означає «Народно-музична освіта для майбутніх поколінь», де ми розробили контент для сайту, є також подібний сайт в інтернеті, і там знаходяться зразки для вивчення на рівні середньої ланки музичної освіти. Тобто можна вчити в коледжах, в ліцеях, і це також ресурси поліфонії для того слугують. Сайт буквально десь також два роки тому він був оновлений, і зараз є різні опції, де можна фільтрувати матеріал. Тут можна дивитися за першим рядком, можна за певним текстом, за місцем запису, за музичними певними характеристиками, ну, наприклад, тут можна теми мотиви дивитися, обставини виконання, жанри, збирачі. Ну і на сьогоднішній день, як можете побачити, зверху тут є, на сайті знаходиться 1954 пісні, але це тільки частина того матеріалу, який фіксувався, бо, можна сказати, відсотків 40, тому що відсотків 60 – це ще є коментарі до процесу виконання, тобто характеристика контексту виконання. І це також в перспективі планується бути висвітлено на сайті для того, щоб переважно науковці мали можливість користуватися цією інформацією, бо ви самі розумієте, що для також для науковців і для практиків часто важливо не просто пісня, а її коментар до тої пісні, в якому контексті, з яких обставин вона співається. Ну і тому подібне. Так що цей весь ресурс зараз вже є доступний, можна слухати, можна користуватися, можна фільтрувати матеріал. І я чекаю, можливо, питання якісь будуть у вас. Шановні друзі, чи є питання до Юрія Рибака? Просто від себе можу сказати, що цей сайт – найбільш улюблений сайт фольклористів наших кнукімівських студентів, я маю на увазі, адже реально дуже легко вчити, прибравши зайві голоси, саме той голос, який тобі потрібен. Для студентів це набагато спрощує завдання, які перед ними ставляться. І завдячуючи ініціативі і підприємливості Міклоша Бота і тому відгуку, який він отримав від українських фольклористів, і тій допомозі, існує цей сайт, який, до речі, потрібно ще сказати, що він двомовний, правильно, Юрій Петрович? Він україномовний, англомовний. Там є, так мовити, вступна частина, вона розписана, а самі тексти, вони тільки транслітеровані англійською. Так. Ну, тобто не перекладені, а транслітеровані латиницею тільки. І ще хочу сказати до слів пані Валентини, що цей, ну, про його популярність сайту. Так от, в листопаді минулого року за цей проєкт Міклош Бот отримав премію від Європейського, зокрема, в парламенті Євросоюзу він отримав цю премію, як європейський громадянин року. Тобто це дуже престижна європейська премія, і саме за цей проект, ну, можливо, зіграв фактор популярності України, але тут також треба віддати належне, що Міклош просто мав, ну, не те, що відчуття, знаєте, він зловив це на хвилі часу, він зробив унікальну річ, як проект, який 10 років тому він не тільки на, так мовити, на злобу дня виконував цей проект. Тому дякуємо, звичайно, йому і всій команді, яка над цим проектом працює і далі ще. Зараз робота триває.
І вам також, Юрій Петрович, дякуємо, тому що величезна пророблена важлива праця, і ви праві, не одного року праця і не одномоментна праця, а довготривала праця, спланована праця. І дякуємо, до речі, за те, що і кнукімівські фольклористи долучалися до цього проєкту. Наприклад, Ігор Перевертнюк і Сусана Карпенко – це наші випускники, які активну участь брали в цьому проєкті. І світла пам'ять Софії Йосипівни Гриці, яка була консультантом цього проєкту, то також професор нашого університету. Тому ті, хто не знали про цей проєкт, радіємо тому, що ви нам про нього розповіли, а ті, хто про нього знали, користуємося і надалі. Радіємо тому, що цей проєкт розвивається, адже знаю, що ще в вересні місяці там було набагато менше пісень, ніж зараз розміщено. Це свідчить про те, що цим проєктом займаються цілеспрямовано, він працює на Україну, він працює на поширення знань про Україну в Європі. І от ця відзнака Міклуша Бота свідчить про те, що ми йдемо вірною дорогою. Дякуємо вам також. Спасибі велике вам. Будь ласка, я не знаю, чи буде питання, що таке прокоментую щодо географії. Так от, там видно, там карта є, і може виникнути питання, чому так мало Західної України, наприклад. Бо я ж це навпаки, ми тут знаходимося. Я би з всією душею був готовий. По-перше, ми мали в 20-му році, вже під час коронавірусу, мали єдину експедицію, це 9 сіл опрацювали вибірково так в межах Західної України, і планувались, навіть попри коронавірус ми це зробили. Ми би ще їхали б далі, але самі розуміли, по-перше, ускладнилась коронавірусна ситуація, ну а в часі війни неможливо такого масштабу діяльність виконувати, тому чекаємо кращих часів, як і всі ми, як і для будь-якої сфери діяльності. Юрій Петрович, запитую, чи планується на сайті Поліфонія публікація нотної транскрипції, і чи буде архівна база поповнюватися інструментальними матеріалами? Там є два інструментальних матеріали, є гармошка. Гармошка з села Остап'є, це з Полтавщини, і є село Рокита, це є Скрипаль з Бубністом, це Західного Полісся. Я наскільки знаю, ну тільки я чув, що Мікло ще записував і відомого гуцульського виконавця Михайла Тафійчука, але інструментальна як така не входить, бо не така концепція цього проєкту, розумієте? Ну все-таки пісенність у нас в Україні, і Мікло ж був тим, власне кажу, вражений. А інструментальної музики, чесно кажучи, він був в Угорщині, знайшов достатньо своєї. Тому він от приїхав в Україну за піснями. Така концепція проєкту. Це є на 90 поки що, ну 8%, це є пісенний матеріал. А нотні транскрипції? Нотні транскрипції поки що не планується, бо достатньо іншої роботи. Це дуже громісткий етап. Якщо буде така потреба, то можемо на прохання, називається, аудиторії, подумати над цим, бо поки що достатньо, що є аудіо, є тексти, можна вчити, так як це властиво для фольклорної традиції, переймати усним способом, а не писемним. Тому було б добре, якби переймали б зі самого співу. Так, підтримуємо традицію і способи її передачі, повністю з вами згодна. Але такі проєкти, як Поліфонія і інші електронні архіви фольклору, це велика допомога в фольклористичній діяльності майбутніх наших послідовників, які будуть йти за нами. І це фіксація тої культури, яка фактично вже вважається, що зникає, але бачите, ми вже живемо в першій чверті 21-го століття, можемо ще досі фіксувати такі артефакти і сподіваємося, що українська музика, українська культура, традиційна, автентична, що вони будуть мати своїх послідовників і що із живого середовища вона не піде. Сподіваємося на це. Звичайно. Дякуємо Юрію Петровичу. Знаю, дякую, що у вас там да, так, інше питання. Активна діяльність. Бачите, ходять люди, ми працюємо. Ну, ми працюємо, ну, так як і має бути. Так, лабораторія так. Активно працює. І так. Проходить акредитацію. Так що. Дякуємо. Дякуємо. Йдемо далі. Триває наша міжнародна конференція «Музика в діалозі з сучасністю», освітні, мистецтвознавчі, культурологічні студії. І ми почали з України, перейшли в Молдову.
потім повернулися знову в Україну і зараз будемо прямувати в Румунію. І я з радістю хочу надати слово, Анечко, готуйся, будь ласка, нашому вже доброму колезі, викладачу PhD Національного університету мистецтв Джорджа Енеску в місті Яси, Румунія, пан Чіпріян Кіцу, портрет румунського рапсода, співака, піаніста Дімітру Деляну. Чіпріян. Христос. Воскрес. Христос Воскрес. Воістину Воскрес. I have a translator here. Hello to everyone. Вам допомагає Аня, вона перекладає. Ана, я зіку ту фразу, що тут радуєш допає, так? Аж мову прес, ка се бай тим за традуці, регула? Dacă doamna profesor Melnik v-a făcut așa un preambul frumos al folclorului românesc, iar domnul Iuri l-a adaptat la latura lui modernă prin acel site, eu am zis să vă introduc în latura lui practică, latura lui autentică, de fapt ce înseamnă folclorul cu adevărat. Так як нам презентувала пані Вікторія спочатку пісні певного регіону Молдови, потім пан Юрій розповів нам, як ці пісні, скажімо так, на сайті презентувалися, і гарно нам про це все пояснив, розповів. Пан Чіпріян хоче нас ознайомити із правдивим, таким справжнім, традиційним фольклором. Am ales pentru asta un portret de rapsod, un portret de lăutar adevărat, care într-adevăr este necunoscut, așa cum a spus și doamna rector Melnik. Nu este cunoscut, eu l-am cunoscut și de asta vreau să-l promovez cumva și să vă spun și dumneavoastră. Пан Чіпріян хоче нас познайомити з портретом румунського рапсода, співака, піаніста, інструменталіста, який є доволі таким невідомим. Тобто, можливо, наскільки я зрозуміла, пані Вікторія його і чула, але більшість з нас, він певний, що ми не чули про цього інструменталіста, і сьогодні поговоримо про нього більше детальніше. Numele lui este Dumitru Deleanu și cântă la fluier. Його звати Дмитрий Деляну, і він сопілка, грає на сопілці. Pe teritoriul actual al României, al vechii Daciei, am avut unele instrumente, precum lira, precum chitara, aulosul sau syrinxul, n-au eu din ziua de astăzi, dar acestea... Ok, spuneam. В давній Румунії були різні інструменти, як він перерахував, це ліра, гітара. Аулосу, сірінсу. Сірісу. Фельде най, стремовша найулей. Ага, най. Прадід най, називався так цей інструмент. Așa. Dar acestea erau pentru mediul aristocratic, pentru mediul la mai elevat. Dar aceste instrumente erau pentru mediul aristocratic, mai elevat un pic. Для більш аристократичних, скажімо так, меншин цей інструмент грався, на ньому грав. În schimb, fluierul aparținea mediului rustic, celui pastoral, fapt ce explică și larga lui sferă de circulație în folclorul românesc. Puteți mai dați că o leacă... Fluierul aparținea țăranului, aparținea laturii practice, pastorale, țărănești. M-a ajuns la fluier. Сопілка відносилася більше до таких рибаків, ось, до рибаків, грибаків. Скрипачів, Боже, до скрипачів. În ceea ce privește melodiile din folclorice din Moldova, de aici de unde sunt eu, din România, Moldova, multe dintre acestea erau cântate la fluier. З регіону, з якого родом пан Чіпріян, це більше відноситься до Румунії, Молдови, там здебільшого вчаться грати на сопілці.
iar cei care cântau la fluier sunt cei mai buni păstrători de astfel de melodii care au totuși legătură cu autenticitatea. Ті, хто вміли грати на сопілках, вони вважались більш такими, ну, такими знаними, скажімо так, справжніми знавцями традиційної культури, якщо можна так сказати. În zilele noastre, în prezent, repertoriul pentru aceste instrumente s-a mai diluat un pic, nu se mai cântă așa de mult la fluier. Și fluierul a fost înlocuit de multe ori cu alte instrumente care au posibilități cromatice, precum vioara. На сьогоднішній день вже не так використовують сопілку, як суто от в сольному виконанні традиційний інструмент. Його більш зараз мішають, змішують з іншими інструментами, такими як скрипка для романтичного якогось жанру. Așa. Un astfel de păstător de tradiții populare, de folclor, este acest rapsod, Dumitru Deleanu, care este de aici, din județul Iași, de unde sunt și eu, dintr-un sat de pe lângă Iași. Одним серед сіл в Яшах родом ось цей Дмитру Деляну. Ось. Серед, він є родом із оцих сіл, і зараз про нього більш детальніше нам розповідати. Domnul Deleanu cântă la un fel de fluier fără dop, care nu are dop, este fără dop și este așa cumva semi-traversier, se ține într-o parte așa, destul de rar. Pan Dumitru grає на сопілці без пробки, як це правильно сказати. Așa. Ei, sonoritatea de la fluierul ăsta îi dă un pic un caracter așa arhaic, mai vechi, pentru că se aude așa un fel de fâșii pe lângă sunet, se aude un fel de fâșii. Ця сопілка через цю пробку, вона як так шипить, що придає мелодії такого архаїчного звучання. Mai avem noi în folclor, l-am dat la caval, mai sunt niște emisii speciale cu sunete guturale. Eu nu cânt la fluier, dar poate doar să vă exemplific ceva de genul. O emisie destul de specială și la fel te duce cu gândul la folclorul adevărat, la folclorul autentic. Pan Ciprian ne graie, na jal, na spilci, але він нам продемонстрував, як оце от звучало в стародавні часи, і зараз вона звучить більш осучасно. Astfel de instrumente, cum e fluierul semitraversier sau cum am cântat eu la caval, sunt greu de introdus într-o orchestră modernă, într-o orchestră populară, pentru că nu sunt acordabile, pentru că nu se încadrează foarte bine în această orchestră populară. Ось цей інструмент дуже важко включати в такий модернізований зараз оркестр, тому що він не завжди його можна вдало поєднувати з іншими інструментами, він не так вдало звучить. Domnul Deleanu are 79 de ani, nu este cunoscut deloc și a abordat mai multe genuri autentice din folclorul românesc, melodii de dans sau o doină care se numește Doina ciobanului care și-a pierdut oile. Пан Дмитру, він є взагалі невідомим інструменталістом, його мало людей знають. Йому 79 років, і він взагалі грає такі твори, як ліричні або дойне. І один серед творів він називається «Одинокий пастух» або «Пастух, що втратив свої вівці». Și încerc să vă fac cunoștință cu el, cu domnul de care vă spuneam. І зараз вам включить відео, щоб ви ознайомились більш детально з цим прекрасним інструменталістом. Și sper din suflet să audă ce cântă. El este domnul Deleanu, sper că-l vedeți. Se vede, Ana?
Da, se vede bine. Și să spui dacă și se aude. Nu auzim. Nimic? Валентина Володимирівна, може ми можемо якось підсказати, як включити звук? Я не знаю, Анечка, як, чому тут зі звуком такі проблеми? Я, можливо, в налаштуваннях щось. А можливо, якщо нам скинуть це відео, можливо, відео і включити? Мені здається, при демонстрації пан Чепріян повинен натиснути галочку спільний. Суміщення з відео і зі звуком. Пояснимо, це в лівому куту отакі два квадратики, і там потрібно поставити галочку. Да. Потрібно вийти з демонстрації екрану і заново заходячи в лівому куточку поставити дві галочки. Прийдеться моя дата, що Клоді партія стинге, є стідову, а ще у фрістручі. Două ferestre. Două ferestre, dar nu le văd. Eu am mai share screen și ar trebui să se audă, dar nu știu ce se aude, nu știu de ce nu merge. Să mai încerc o dată? Nu are niciun farme, că eu aș trebui să vă pun să-l ascultați pe el, că asta e ideea, să vedeți să-l ascultați, dar nu știu cum să fac să se audă. Mai încerc o dată. Ah, share sounds, stai, da. Acum așa. Acum s-ar putea să se audă, sper. Și optimize eu șase, dau și asta, cred că e și asta. Ia să vedem acum. Îmi spui, te rog. Cele mușcă de pinguini, de la ei am învățat doina. Cântă o doină. Ea se cheamă, de fapt așa am să o cânt cum am învățat-o de la bătrânii satului. Bătrâni care, din păcate, astăzi nu mai sunt printre noi. E vorba de Moș Ion Coșarcă, de Vasile Muscă, de Tincu Ilie, de la ei am învățat doina. Poți să traduci ceva, Ana, sau să mai dau o dată? Așa cum eu am înțeles, domnul a învățat de la bunici, da? Așa, la niște bunici să cânte doina, da. Pan Dumitru vivce cu doinu, від, скажімо так, від з народу, тобто він її почув і вивчив на слух. Тобто від Василя Мушка. Ось. Așadar, щоб нашу ностру фіку остаді ворби ку мандра ку осара май наінті, май мол декат требує, ори о адорми ку фрунтя пі брац, de mirosul florilor, care știți că nu sunt puține pe pajiștele de la noi. Da, Doamna. Asta o leacă n-am înțeles. Ciobănașul a stat cu mândra o leacă mai mult decât o trebuie și a dormit. Собілкар залишився своєю, скажімо так, любою трошки більше і заснув. De mirosul florilor, pentru că mirosea foarte frumos. De zapăcul cuitoc, pentru că vânei pahle duje. Când se trezește oile nicăieri. Când se trezește oile nicăieri. Și când vin prospusia, to vivții nu bulo nidea. Oile plecate. Și pleacă în căutarea turmii, cântându-și doina. Și pleacă în căutarea turmii, cântându-și doina. І він відправився на пошуки, скажімо так, цих вівців, і співаючи оцю їм прекрасну пісню «Дойну». «Дойна, care o mângăiat sufletul românului de-a lungul a multe sute de ani».
mergând ceva nașul nostru, prin munți, prin văi, în căutarea turmei de oi, vede la un moment dat în fața lui o suprafață de teren unde pădurea fusese tăiată. Поміж собою пойдуре таята, я інтерес. Ішовши поміж ось цими лісами, скажімо так, він шукав цю отару свою овець і знайшов там поляну зроблених дерев. Фусезі експлуатати, як це спонять. El de la distanță se înșală ce-o văzut și crede că sunt oile lui și va cânta o bătută ciobănească. El se înșală și crede că sunt oile lui, dar de fapt nu erau oile lui. Йому здалося, що це його вівці типу там, але це не було те. І він заспівав бătute. Și va cânta de bucurie un dans, o bătută. Bătut să taki danici iz șaștia, să zicem так. De bucurie. Și-și găsește oile într-un final și mai câte câteva melodii la fel de bucurie. Până la urmă își găsește oile lui. Тобто, перед цим, як я і сказала, цей чабан, шукаючи своїх вівць, побачив оці зроблені дерева, він з радістю заспівав цю пісню, подумаючи, що то його отара овець, але, на жаль, це не була та отара овець, але все рівно Володя закінчується фіналом, він находить своїх овець і співає ще декілька веселих таких пісень. Vreau să mai pun ceva cu el. Multe ori și așa. Câteva fâiraj de acolo din sat de la el și gata. Scuzați, nu v-am zis. Mai pun ceva cu câțiva fluierași de acolo din sat de la el, cum cântă cu încă doi, cu încă doi rapsozi din satul lui de acolo. Зараз вам поставлять ще деякі уривки з пісень, які співають з того ж села, звідки родом цей Дмитро. Ось. Можемо їх послухати зараз. Ăsta a fost moșul Dumitru și ăsta consideră adevărat. Scuze. Asta a fost moșul al lui Dumitru, da? Da. Și cam asta este folclorul adevărat, folclorul care are legături cu lautura autentică. Це був зразок, який програв подію цього пана Дмитра. І це саме зразок справжнього такого автентичного фольклору, такого традиційного. Ось.
El are 79 de ani, trăiește și e un personaj veridic, un personaj real în folclorul românesc. Йому 79 років, він до сих пір прекрасно себе почуває, живий, здоровий, і далі продовжує відтворювати ось цю культуру і ці пісні. Și va trăi în continuare prin pasiunea lui pentru muzica populară. Și va trăi și mai departe. І він буде і далі жити, і популяризувати цю музику фольклорну. Vă mulțumesc! Вам щиро дякують! Ще ми вам оцінюємо, це де сухлітка вас. Сидім варті вихороші. Так, а ви це треба до нас. Якщо у вас є... Анечка, є питання, прочитай, будь ласка, в чаті. У тебе є можливість прочитати? І перекладу одразу, так. Чи цей інструмент характерний тільки для певного регіону, чи загалом в Румунії він розповсюджений? Acest instrument este характерний pentru regiunea Moldovei, da. Da, da, se spune și fluier moldovenesc. Da, цей інструмент є характерний тільки для цього регіону. Nu are dop, e fără dop, cumva, ăsta are dop. Să văd unul mai mare. E fără dop și fără așa ceva, fără vrană. Mm-hmm. E fără așa ceva și se ține așa cumva. Și are 6 găuri. Без пробки і має ще й дирок. Чи є інші продовжувачі традиції виконавці саме на цьому інструменті? Чи це власне автентична традиція і продовжувачів немає, і всі займаються виключно там уже академічною інструментальною традицією? Чи є продовжувачі автентики? Чи є автентики, які грають на таких інструментах? Є стекло... музикант, скоріше, медіпартін континуу... Care mai cântă folclor, am înțeles. Da, că mai sunt. Bineînțeles că sunt contaminați și de mass media, de radio, de televiziune, de internet, dar mai sunt. Și sunt oameni care mai cântă la astfel de instrumente tradiționale, cum ar fi fluierul, cobza sau știu altele. Так, є люди, які далі популяризують цю музику на просторах інтернету, радіо, телебачення. Ось, тобто вони займаються цим. Так, є такі люди. Угу. Шановні друзі, чи є у вас ще питання? Ну, тоді ми будемо дякувати пані Чіпріану, вам тут оплески, і дуже дякуємо вам за щирість і за те, що ви з нами завжди виходите з радістю на зв'язок. Анечка, перекладай. Ми хочемо голи Клауді. Сказав, що дона Вероніка гарне întrebare de asta. Перепрошую, можна одне питання, да, якщо можливо, одне питання. Будь ласка, Ігор Володимирович, будь ласка. Доброго дня. Доброго дня. Я дуже радий всіх чути, вітаю всіх учасників конференції. Надзвичайно цікава доповідь і цікаві спостереження, ілюстрації. Скажіть, будь ласка, а чи досліджувалися взагалі специфіка цього інструменту детально зараз і ладоінтонаційні особливості цих наспівів, які виконуються на ньому? Чи є в Румунії, чи інші, в інших країнах дослідники, які вивчають цей аспект? Дякую. Аня, просто запитай, чи досліджується ця інструментальна? Дослідження, це буде англійською. Чи Acest instrument încă este mai o persoană care fac o se descopere cumva. Dacă a fost cercetat în trecut, dacă a fost cercetat, nu? Acum da, să mai cercetați. S-a ocupat câțiva de el în trecut, chiar de prin secolul al XIX-lea s-a ocupat câțiva. Да, цим інструментом займалися деякі люди. 19 столітті займалися. А зараз хтось досліджує взагалі ці традиції? Чи... Моментul de față, de al de mine, așa, nebuni ca mine, care nu au ce face acasă, de asta.
А на сьогоднішній день досліджують такі, як пан Чіпріян. Він каже, що не немає, як я. Deci noi la universitate nu avem secții de fluier, nu facem, doar nai avem atât, dar fluier nu avem la universitate. В цьому університеті не вивчають грі на сопілці, вони вивчають най. Зрозуміло. Дякую, дякую за відповідь. Дякую, Надіченська. Анечка, ще питання. Чи були зафіксовані раніше дослідниками виконання подібних творів на традиційних музичних інструментах жінками? Жінки грали на цьому інструменті? Чи це суто чоловіча традиція? Да. Ну, прав, am înțeles, Ana. Mi-a spus că cu Elena aici, spune și ea. Ia de nu prea din Cernăuți. Femeile nu prea cântă la fluier, nu prea. Femeile sunt bărbați când stau cu oile, când așa, dar femeile nu prea. Жінки не хотіли грати на музичних інструментах. Вони знали, що їм потрібно сидіти вдома біля своїх чоловіків, займатися своїми справами. Кріз копії, спали, фак альчева. Ну, став ще кидала фуїр, тому що на утім. Здебільшого пастухи виконували ці пісні, а жінкам треба було займатися своїм хазяйством. Домашніми обов'язками. Дякую. У нас вкотре налагодилась така дуже щира комунікація, але маємо йти далі. Перепрошую, якщо є питання, задавайте їх, будь ласка, в чаті. І поки пан Чіпріян може з нами бути, він відповість на ці питання. Ми низько кланяємося, дякуємо. Анічка, дякую. Як ми там маємо це сказати румунською мовою? Румос, цвєм дін тете суфлят, дім фартів корош. Noutare ne-a plăcut lecția de astăzi. Eu vă mulțumesc tare mult, mulțumesc Ana pentru că te-ai descurcat. Vă îmbrățișez pe toți și eu va trebui să mă retrag, mă așteaptă studenții alături aici, va trebui să mă retrag cumva. Він також вам дякує за цю зустріч, але йому потрібно йти, тому що в нього багато студентів і процес навчання триває. Дякуємо. Дякуємо студентам вітання. До побачення, і ми йдемо, да, і ми йдемо далі. Ми повертаємося в Україну, і я запрошую до слова професора кафедри музичного мистецтва факультету музичного мистецтва Київського національного університету культури і мистецтв, художнього керівника заслуженого народного ансамблю пісні і танці України Дерничанка, заслуженого працівника культури України Петра Олександровича Андрійчука, який розповість нам про перший всеукраїнський відкритий фестиваль-конкурс хорового мистецтва імені Михайла Кричка як культурно-мистецьке явище у період російсько-української війни. Будь ласка, Петро Олександрович, запрошую. Христос воскрес! Воістину воскрес! Так. Шановне панство, сподіваюся, що не зіпсую цю таку довірливу атмосферу комунікації і відкрию для вас деяку нову інформацію. Сучасну хорову творчість, починаючи з другої половини ХХ століття, неможливо уявити без широкого фестивально-конкурсного руху, що став окремішнім явищем мистецтва. Значущість його важко переоцінити. Цей рух проявляється у трьох формах. Конкурс – це змагання, на якому виявляють найкращих з-поміж його учасників. Фестиваль – масове святкове дійство з метою огляду чи демонстрації досягнень. І така форма – фестиваль-конкурс – це імпреза, що поєднує і масове святкове дійство, і змагальність. Конкурси та фестивалі хорового мистецтва можна поділити на два види – суто хорові і багатожанрові за участю хорових колективів. Вони можуть бути як для професійних колективів, так і для аматорських, відомчі, регіональні, національні, міжнародні, за віком, складом, стильовими напрямками, репертуаром, мистецьким рівнем, щорічні, раз на 2-3-4 роки, це називається кроком, подеколи й одноразові. І їхні завдання і цілі суттєво різняться, однак всі вони тією чи іншою мірою слугують популяризації хорової творчості, зростанню виконавської майстерності. Найпрестижніші хорові змагання у Європі – так звана «Європейська шістка», об'єднана асоціацією «Гран-прі Європи з хорового співу»,
та одноіменний конкурс, що проходить почергово в Ареццо Італії, Варні Болгарії, Дебрецені Угорщині, Маріборі Словенії, Толосі Іспанії і Турі Франції. Україні, з-поміж іншим, найвагоміші, найзначущіші конкурси є всеукраїнський хоровий конкурс імені Леонтовича, заснований ще у 1989 році, та всеукраїнський фестиваль-конкурс хорових народних колективів імені Порфирія Демуцького, що проводиться з 1995 року. Окрім них є низка найрізноманітніших хорових імпрез, як з відносно тривалою історією, так і таких, що тільки розпочинають свою ходу. Однак навесні 2020 року через пандемію активний фестивальний конкурсний рух як у світі, так і в Україні одномоментно завмер. І тільки у 2022 році появилось світло тому кінці того тунелю, унеможливила фестивально-конкурсний рух російська агресія. Хочу зразу сказати, що ті конкурси, фестивалі, котрі були в дистанційному режимі, онлайні, я не беру до уваги, тому що вони не виконують основної функції. Як за визначенням Катерини Резнікової, фестиваль мистецтв – це синтетичний художній простір, найперше. Подія, що функціонує за законами художньо-комунікаційного видовища. А дистанційні такою властивістю саме і не володіють. Отож, спочатку 23-го, завдяки героїзмові українських збройних сил, почали з'являтися передумови для відтворення культурно-мистецького життя у регіонах, які не межують з воєнними діями. І тут постає безліч питань, які можна поділити на кілька груп. Перше. Хто здатен взяти на себе обов'язки організації? Далі. Локації. Міста, концертні зали, готелі і так далі. Чи є сьогодні, третє, чи є сьогодні колективи? Це ж не солісти і не малі форми, а великі масштабні колективи в належній формі, які виявлятимуть бажання приїхати, змагатися і матимуть для цього фінансування, за чий кошт вони готові приїхати. І от відповіді нам дає оцей конкурс, перший в Україні проведений після пандемії і після, і під час війни у повному форматі, тому що є конкурс, де змішаний формат онлайн і офлайн. Тут онлайн великі колективи виявили інтерес. І скажу, що їх спонукало і як це відбулося. І по-перше, організатори. Тому що в конкурсі в будь-якому існує три сегменти. Навіть чотири, якщо це фестиваль-конкурс. Перше, це організатори, котрі планують цей захід, створюють умови для його проведення, умови конкурсу і забезпечують це. Друге – це учасники. Ті, хто приймає ті вимоги, умови організаторів і погоджуються приїхати. Третє – це журі. Я завжди кажу, що це є найманий сегмент. Він може бути сьогодні один, завтра інший. Його завдання – працювати за тими правилами, які встановив оргкомітет. Ну і четвертий, якщо це фестиваль, це обов'язково публіка, аудиторія, котра бере участь. Якщо це фестиваль, він має виходити на широкі рамки. До речі, часто ще і до пандемії, до війни, так звані фестивалі-конкурси не завжди виконували і ту, і другу функцію. Тому що або просто було фестивальне і формальне нагородження, або строгий конкурс, але з нешироким залученням публіки. Забігаючи наперед, скажу, що цьому фестивалю конкурсу вдалося максимально виконати свою функцію. І найперше стосовно організаторів. Сьогодні, коли вся країна збирає кошти на спорядження військових, на дрони і так далі, просити в державу виходити з якоюсь ініціативою на кошти, на державні кошти було би аморально. Тому
сьогодні могутньою рушійною силою є конкурс на фестивальному Русі, постають громадські організації, хорові асоціації, культурні співтовариства, що беруть на себе загальноорганізаційні, менеджерські, рекламні та інші функції. І в даному випадку є така громадська організація «Яскрава країна». Її очільниця Ольга Обласова, доцент кафедри реклами та зв'язків з громадськістю Дніпропетровського національного університету, кандидат історичних наук і експерт Українського культурного фонду. Вони заснували цей фонд, невелика група людей заснувала у 2008 році. Проводять в Україні і за межами, в Угорщині, в Австрії, в Італії, в Франції, в Болгарії, в Греції, різноманітні фестивалі для дітей і юнацтва. Від пісенних до хореографічних, оркестрових, циркових, театральних. І мають великий досвід організації таких фестивалів. І в 2015 році вперше був організований в місті Ужгороді, обласному центрі Закарпатської області, дитячий вокально-хоровий конкурс. Другий конкурс в 2016 році вже був не дитячий, а різних вікових категорій. І він успішно йшов до п'ятого. Я мав честь вже третього бути в журі, третьому, четвертому і п'ятому. І після п'ятого постало питання. 19-й рік. Ні пандемії, ні війни ніхто не передвіщує. Але конкурс набрав вже авторитету. Туди приїздили з усіх країв України, також з-за кордону колективи. І я запропонував як член журі його перетрансформувати, бо він називався 5 разів «Голоси яскравої країни» від назви громадського об'єднання. Дещо не хорове, не професійне мистецтво. І ми вирішили його назвати вокально-хоровим, для вокальних ансамблів і хоровим конкурсом, і присвоїти йому якесь ім'я митця, котре було би притягальним і значущим в вокально-хоровому мистецтві. Я дякую організаторам, що вони підтримали мене, тому що знайшлася дивовижна постать, котра об'єднує всю Україну, а Закарпаття особливо, він там проводиться цей конкурс, тому що виходить із Закарпаття, багаторічний очільник Закарпатського народного хору, а потім керівник національної капели «Думка», головний хормейстер Київського дитячого оперного театру Михайло Михайлович Кричко об'єднав оце все, що нам було потрібно. І ми присвоїли йому його імені, його ім'я цьому фестивалю конкурсу. В 20-му не відбувся через пандемію, 21-й теж, 22-й – війна. І коли оргкомітет виявив, вже проявив ініціативу, що давайте повернемося, будьмо відверті, я маю участь відношення і до оргкомітету якоюсь мірою, я мало вірив, що цей фестиваль-конкурс може відбутися. А де ж взяти колективи, котрі належним чином будуть брати участь? Не в одному конкурсі вже, коли пропонувалося відомим колективам брати участь, вони відмовляються, керівники. Чому? Тому що колектив має певний рівень, і він не хоче показувати себе нижчим того вже загальноприйнятого, загальновідомого його статусу. Тільки в січні були розіслані умови конкурсу за 2 місяці. І цей конкурс перевершив всі очікування. Найперше, його підтримали і Національна всеукраїнська музична спілка, голова Євген Герасимович Савчук, і хорове товариство імені Леонтовича, очільником якого є Олександр Тарасенко, випускник консерваторії, учень Михайла Михайловича Кричка. Відгукнувся і Ужгородський фаховий коледж, директор Стегней Світлана Іванівна, вона голова Закарпатського обласного відділення Національної всеукраїнської музичної спілки, люб'язно надала приміщення. Долучилась і Закарпатська обласна філармонія,
Іван Іванович Микита. Я чому називаю це прізвище? Бо всі працювали безкорисно, як і журі безкорисно, і організатори. Мова йшла не про якісь прибутки, мова йшла відродити фестивально-конкурсний рух в такому складному жанрі, як хорове мистецтво. Далі. Київський національний університет культури і мистецтв виступив співорганізатором. І в рамках цього фестивалю-конкурсу була проведена наукова конференція «Актуальні питання роботи з вокально-хоровим колективом». 9 годин роботи було активної, і кожен учасник цієї конференції отримав сертифікат нашого університету за підписом президента нашого університету Михайла Михайловича Поплавського із 0-3 кредитами участі у науковій конференції. Я вам в кінці покажу світлини, щоб передати атмосферу, котра панувала в цьому місті. Хто був у складі журі? Незмінним головою є професор Національної музичної академії Одесі Заболотна Ніна Георгіївна. Народний артист Сокач Еміл Петрович, керівник хору «Кантус» в Ужгороді, випускник класу Михайла Михайловича Кричка. Наталія Петій-Потапчук, актуальний керівник заслуженого Закарпатського академічного народного хору. Світлана Івана Стегней, директор Ужгородського фахового коледжу. Я маю честь теж там бути членом журі. І членом журі була заявлена Наталія Михайловна Кришко, наша завідувач кафедри, яка до нас сьогодні звернулася зі вступним словом. Одначе свята справа, наша була акредитація, на жаль, не дала змоги бути Наталії Михайлівні буквально за 2 дні до цього заходу. Але Наталія Михайлівна брала участь в цьому заочно і вітала, і слухала ці записи, і був запроваджений спеціальний приз від родини Кричка. Про те, що я скажу пізніше. Якщо ми говоримо про журі, то скажу, що професійну доброчесність ми забезпечуємо таким чином. Якщо хтось із членів журі має пряме чи опосередковане відношення до члена, до учасника колективу, який бере участь, той член журі не бере участі в голосуванні. І все, незалежно. Тричі не брала участь голова журі. Ми обійшлися. Один раз я не брав участь. І інші. Чому? Без мене обійшлися. Тому що тільки якщо якісь є маленькі, буде запитання, краще його уникнути. Досягався консенсус. Ніхто не міг подумати. Війна, кияни, тут більшість. Київ в дуже скрутному становищі. Це ж не те, що зібралися, поїхали 20 березня. Це хоровий колектив, треба готуватися тривалий період. Я по собі знаю, коли я 6 червня почав проводити репетиції, тільки через 2 місяці почав хор якось звучати. Де набрати колективів? Важко віриться, але приїхало з Одеси 3 чудових колективи. Зразковий дитячий хор «Забава» мистецької школи номер 3. Студентський хор «Аветон» Одеського фахового коледжу мистецтв імені Костянтина Данкевича. І хор студентів Одеської національної музичної академії імені Нежданової. 3 хори із бомбардувань, з-під бомбардувань Одесі. По тижнях світла не було. Зразу скажу, рівень зашкалював. Ми такого не очікували. Є відеозйомки, є відеофільми. Це можна побачити. Люди спрагли, люди хотіли. Далі. 2 колективи приїхало із Чернігова, заблокованого міста, де мости зруйновані, яке не мало виїзду. Це великий мішаний хор Чернігівського фахового коледжу імені Ревуцького і вокальний ансамбль «Діти Магури» цього ж коледжу. З Києва народний художній колектив «Ластівка» будинку дитячої юнацької творчості Голосіївського району. Львів, хор «Кантемус» з Національної музичної академії. І 3 закарпатських колективи, дитячі з Ужгородської музичної школи номер 1 і Ужгородського фахового коледжу.
І, на жаль, тільки один колектив з народною манерою співу – це румянок із середнянського ринку культури Ужгородського району. 9 колективів академічного співу. Взагалі цей конкурс передбачається поліжанровим, тому що і Михайло Кричко – блискучий майстер і академічного, і народного хорового мистецтва, в своїй особі об'єднував ці два крила хорового виконавства. Де проводився конкурс? Відкриття у прекрасному греко-католицькому кафедральному Хрестовоздвиженському соборі. Конкурсне прослуховування у концертній залі Ужгородського фахового коледжу, в якому проходять різноманітні професійні концерти. А найкраща зала області, філармонія, надала свою сцену для гала-концерту. Але ще було дивовижне поєднання. В день гала-концерту, на третій день конкурсу, проводились світній проєкт «Міжнародні співи «Гори за мир». І хори, було коло 20 хорів, крім учасників, ще приїхали хори з Закарпатської області. Ви побачите ці світлини, побачите це диво, яке творилося, як увінчало успіхом оцей захід. Руслан, може я почну демонструвати, а ви будете коментувати, так? Можна так. Угу. На швидко. Так. Це відкриття. Хрестовоздвиженський храм. Дитячий хор «Ластівка» з Києва. Дитячий хор з Ужгорода, школа номер 1 в коледжі музичному. Ансамбль «Руменок» середнянський, єдиний народний в коледжі. Наступні підуть всі в філармонії. Філармонії. Зразковий колектив «Забава» з Одеси. На жаль, керівник сказав, що це половина колективу. Розуміємо, розуміємо, діти, хто роз'їхався, хто як, але блискучий виступ. Причому театралізує в цьому колективі, крім хормейстера, крім концертмейстера, є і хореограф, котрий працює над сценічним втіленням цих номерів. А хто керівники? Я вам скажу, керівники отут. Цього колективу керівник зараз Світлана, я зараз вам скажу її прізвище. Якщо ви захочете, я напишу керівників у тезах, доповню. Так, так, Петро Олександрович, так. Щоб не гаяти час зараз, так. Далі. Це зараз студентський хор Ужгородського коледжу. Попередній був студентський хор «Оабетон» Одеського фахового коледжу. Я пропустив попередній. Ні. А це вже йде вокальний ансамбль «Діти Магури» Чернігівського коледжу. І унікальне явище. З 10 колективів було 2 колективи самоорганізованих при навчальних закладах. Цей колектив під керівництвом студента функціонує при Чернігівському коледжі. Тобто він не навчальний, не плановий, він є просто самоорганізований. Майбутнє прекрасне українського хорового мистецтва. Колектив високої мистецької якості. Далі. Наступний колектив львівський. Тантемус. При Львівській консерваторії організований. Студентів, спраглих до роботи, котрі мало курсу працюють. Далі. У нас якісь вади зв'язку. Чернігівський хор.
А мене чутно? Зараз чутно. Чути мене? Це хор Чернігівського коледжу. І останній хор, хор студентів Одеської національної музичної академії. Зараз вискочить нам. Оце. Зразу скажу. Беззаперечний лідер, володар гран-при. Щоб ми побачили атмосферу, глядацька зала. Наступна. Є глядацька зала, напевно, обласної філармонії. Угу. І журі. Журі, показую вам, за винятком одного члена журі фото, тому що цей член журі готувалася до наступного заходу через півгодини, угу, до акції «Хори за мир». Наталі Йосипівни Потапчук немає. А так, якщо справа дивитись, це пані Обласова, організатор, голова цього фонду громадського об'єднання, Еміл Сокач, Світлана Іванівна Стегней, до речі, випускниця нашого університету, колишнього інституту культури. І голова журі Ніна Георгіївна Заболотна. І це ваш доповідач. Не знаю. Так. І призи, там є, які були підготовлені зі смаком, художні нагороди такого типу і отримали учасники і сертифікати. До речі, учасники, було бачити ці гарячі очі молоді студентів. Це неймовірно, спраглі очі людей, котрі хочуть жити в царстві хорового мистецтва. І ось останнє фото. Багатотисячні співи акції «Хори за мир» о 12-й годині по всьому світу були одночасно співався хора, мотет «За мир», канон. І ось бачите, скільки хорових колективів, скільки глядачів. Це кілька тисяч, велика сила хорового мистецтва. Диригує базовим колективом Наталія Петій-Потапчук, керівник Закарпатського хору. Дитячі хори, мішані, дивовижне, дивовижне, атмосфера дивовижна. Таким чином, яка перспектива цього фестивалю-конкурсу? Він буде продовжувати свою щорічну ходу по двох напрямках – академічному і народному. Буде певна репертуарна спрямованість, будемо визначати, коли буде більший час, і будуть включені обов'язково твори Михайла Михайловича Кричка. Повернемося до практики залучення зарубіжних колективів. Спеціальні призи. До речі, спеціальний приз від Наталії Михайлівни Кричко. Спільний проєкт з нашим університетським академічним хором «Аніма» у Києві отримав Чернігівський хор фахового коледжу «Мішаний». І маємо підтримку від Департаменту культури Закарпатської обласної військової адміністрації про те, що вона теж долучиться до організації. Тому що дуже важко трьом людям організовувати. Отже, це було блискуче, але віримо, що це буде розширено. Що я повинен сказати? Що ще назвати прізвище Вікторія Фролова, депутат районної ради, колишня екс-очільниця Департаменту культури області, доклала величезних зусиль, щоб це провести. І навіть ведучий, це блискучий, я його бачив на різних фестивалях в Україні, за кордоном, він глибоко жанровий, він відчуває жанр хоровий. Він не є музикантом, ведучий обласного Дніпропетровського телебачення. Але настільки професійне ведення, настільки знання жанру, стилю, одне задоволення слухати поставлений голос. Можете послухати його у відеозаписах. Таким чином, колектив, фестиваль-конкурс виконав свої функції. Виховну маса молоді, дітей, підлітків.
Навчальні хорові колективи обмінялися репертуаром, досвідом. Змагальність. Не було незадоволених рішенням журі. Комунікативна функція основна, причому різна, між глядачами, слухачами, артистами, організаторами. І це був зразок різнорівневого спілкування. Публіка була на всіх заходах при переповненні залі. Взаємообмін досвідом, досягненнями, репертуаром, манерою, методикою. Вирішується питання підвищення якості хорової творчості, професійної підготовки кадрів, здатних працювати саме в нових умовах, в цих екстремальних умовах. Це є форма підвищення кваліфікації для керівників вокально-хорових колективів. Це є обслуговування культурне населення, створення спеціального середовища, спілкування професіоналів. Це є динамізація культурного процесу хорового, зокрема. І що характерно, в ті часи війни, коли Україна просто обходиться без російського репертуару, завжди стоїть питання, а як так, як ми зможемо? Блискучий репертуар. Збільшилась питома вага української музики, сучасних українських композиторів. Це тільки йде до покращення. Це буде ковток свіжого повітря у такий складний час. І складно переоцінити значення цього конкурсу, адже він створює прецедент для інших, для вже тих конкурсів, котрі були, і для нових. Можна, і є учасники, є вони. Але це можливо тільки за консолідацією всіх сегментів – організаційного, виконавського і адміністративного. І самим конкурсом справа не закінчується. Після нього є продовження, так би мовити, постконкурсний присмак. У Фейсбук є сторінка, де постійно друкуються і публікуються всі матеріали про це. Є дивовижна ведуча журналістка телебачення Віра Кобулей, котра створила прекрасних дві частини фільму і про Михайла Кричка, і про цей конкурс. Фільм десь до 35 хвилин кожна частина, більше години загалом. Передає атмосферу, дух і рівень колективів. Далі. Є така вже виробляється традиція. До складу журі наступного конкурсу запрошується керівник колективу-переможця. Такою буде пані Галина Шпак, керівник хору студентів Одеської національної музичної академії. І коли це все закінчилося, це свято, хори за мир у всьому світі, через хвилин 15 розпочався дощик. Ви знаєте, навіть Господь нам допоміг це все провести, і я ніколи не міг подумати, що Шевченкове борітися поборити навіть там прозвучить, і навіть там буде актуальним. Отож, я звертаюся до всіх, хто займається цією справою. Ризикуйте, проводьте. Будете боротися, Господь поможе. Дякую за увагу. Якщо є запитання, охоче відповім. Якщо дозволите, я кілька слів просто не можу не сказати. По-перше, хочу подякувати пану Петру Андрійчуку за надзвичайно велику роботу, яку він провів. Він дійсно надихав народження цього конкурсу від самого початку. Це була його ідея надати ім'я саме Михайла Михайловича Кричка. Він зі мною говорив з цього приводу, але саме він був такою рушійною силою, яка це втілювала, яка це надихала і яка потім весь час підтримувала розвиток цієї ідеї аж до, власне, того, щоб цей конкурс відбувся. Мені дуже сумно, що я не могла бути на цьому конкурсі. Це був мій свідомий вибір, бо це було за два дні до нашої акредитації, шановні колеги. Але, так би мовити, я сподіваюся, що батько мені там простить. Я записала слова певні, які там прозвучали.
І я щаслива, що цей конкурс відбувся. Але зараз я хочу сказати, трошки підтримати і далі от ті ідеї, які бажаєш, блискучі ідеї, які зараз озвучував Петро Олександрович. Батько мій мріяв про хоровий рух, про хорове єднання, про таку лабораторію взаємодії хормейстерів, про можливість опікуватися молодим поколінням, про єднання для широкої публіки, так би мовити, залучення широких верств населення, так би мовити, не відвертати гордо носа від аматорства і самодіяльності, а йти до них і демонструвати їм високі взірці академічного мистецтва в широкому сенсі цього слова. І з іншого боку, ставити такі високі професійні маркери, які би були би певними цілями, метою для вдосконалення. Мені здається, що цей конкурс започаткував дуже важливі от самі ці ідеї, які Петро Олександрович так чітко озвучив, прямо їх, можна сказати, пронумерував. І мені б дуже хотілося, щоб вони розвивалися. Я буду намагатися прикласти всі свої зусилля, які зможу, щоб це відбувалося, і певні речі вже закладені. Так що дякую ще раз Петру Олександровичу і сподіваюся, що тут є певне поле роботи, яке може бути цікаве і іншим нашим хормейстерам, і не тільки музикантам, скажімо. Дякую, Наталія Михайлівна. Ви з нами були своїм зверненням, і дух Кричко вітав там, і наступний, безперечно, ми вже будемо разом. Шановні друзі, Петро Олександрович, вам дякую в чаті за цікаву доповідь і за привернення уваги до українського хорового мистецтва через таку гомопост для української культури, як Михайло Михайлович Кричко. І сподіваємося, що цей фестиваль тепер буде щорічним. Адже якщо в умовах війни ми спроможні були його організувати і вживу провести, то я думаю, що і після нашої перемоги, а вона буде скоро, ми в це віримо, настане мир і будемо, да, і будемо розвивати українське хорове мистецтво. Бачу, що вже до нас долучаються наші друзі. Петро Олександрович, вибачте, будемо йти далі. Дякуємо вам. Дякую за вашу доповідь. І ми були сьогодні з вами у Молдові. Пані Вікторія Мельник написала нам щирі слова в чаті, подякувала за участь і до нових зустрічей. А пан Чіпріян Кіцу з Румунії написав «Слава Україні! Героям слава!» І радіємо тому, що до нас підключилися зараз наші вже добрі друзі з Угорщини, пані Каталіна Юхас, старший науковий співробітник Інституту етнології Дослідницького центру гуманітарних наук, і Золтан Сабо, старший науковий співробітник Угорського центру народної творчості та викладач Волинки у першій музичній школі народної музики місту Будапешт. Угорщина, вітаємо вас. Каталіна, добрий день. Мішіра, вітаємо вас з Будапешта. Валентина прочитає наш текст, а ми поіграємо музику. Ми дякуємо їй. Почнемо відразу з музики. Перший слайд. Другий слайд. Thank you.
хвилин. Третій слайд, так? Каталіна. Да. Отже, виступ Каталіни Золтана називається «Живий музичний спадок в Угорщині на прикладі духових інструментів». Протягом століть одним із улюблених інструментів угорців була волинка. Більшість волинщиків були пастухами. На весіллях грали на волинках, бо тільки вони могли представляти цілий оркестр. Вони також грали провідну роль у різдвяних виставах, а також у карнавальному сезоні чи вербуванні солдатів. Волинщики та сам інструмент волинка є особливим джерелом народних повір'їв та забобонів. Згідно з цими повір'ями, волинщик має надприродну силу, тому що у нього є договір з дияволом. Угорська волинка відрізняється від тих, що використовуються у сусідніх країнах. Одна із трьох її трубок грає мелодію, друга дає тоніку і наступна кварту. Ця остання, так звана зустрічна труба, робить її здатною забезпечити динамічний ритмічний супровід мелодії. Його третя труба, так звана бурдон, дає м'яку тоніку на дві октави нижче. На головках волинки може бути зображена голова молодої кози, дружина або кози, написано тоді як хутра, зроблені з козячої, овечої чи собачої шкіри. Через форму, що нагадує тварину, і через своєрідний звук жінки, що ніколи на ній не грали, виконували зверхні та смішні пісні, жартівливі пісні та імітації волинки, як ви могли чути на початку презентації, зараз у виконанні Каталіни. Традицію волинщиків в Угорщину було внесено до Національного реєстру нематеріальної культурної спадщини третій слайд, у 2016 році. Це був третій слайд, зараз ми його бачили, тепер четвертий. Да. Четвертий. Народні духові інструменти вивчаються в Угорщині з кінця 19 століття. Будь ласка, вимикайте звук. Всі, хто зараз не бере участь в нашій доповіді. Отже, народні духові інструменти вивчаються в Угорщині з кінця 19 століття, а з 1907 року також виконуються записи збирачами народної музики. Бачимо на екрані Бела Барток, Золтан Кодай і Януш Манга були першими значними дослідниками народної музики, за якими пішло багато інших відомих фахівців. З початку 1970-х років рух «Танцювальний дім», я так розумію, що це вже наступний слайд має бути, так? В рамках якого міська молодь переучувала народну музику та традиції народного танцю в їхньому первозданному вигляді, як свого роду рідну мову. Слідом за цим рухом докорінно трансформувалася сценічна інтерпретація народної музики та танцю. В рамках грандіозних колекційних проєктів, наприклад, проєкт «24 година», досліджувався і документувався репертуар інформаційних центрів усього угорськомовного ареалу, що нині живуть, а також відкривався доступ до всього архіву народної музики Інституту музикознавства у цифровій формі. База даних Хунгаріка, колекція народної музики Інституту музикознавства Угорщини. Посилання на цю базу даних буде в тезах пані Каталіни і пана Золтана. Наступний слайд. Навчання народної музики здійснюється у школах народної музики по всій країні від початкового до професійного рівня. Чудові виробники приладів активно працюють, тобто інструменти виробляються. В результаті на найпрестижніших концертних майданчиках грають народні духові інструменти, такі як волинка, дерев'яні флейти, окарина, кларнет,
а також у поєднанні з іншими жанрами. Будинок традицій у Будапешті підтримує роботу любителів та професійних виконавців народної музики своїм архівом, методичними майстернями та системою рейтингу. Я так розумію, що це конкурси певні, які фестивалі, які відбуваються на базі будинку традицій у Будапешті. Сьогодні в Угорщині громади, охоронці традицій, що діють у рамках неурядових організацій, можуть працювати на найвищому рівні наукової підготовки по всій країні та у населених угорцями районах за її межами. Продовжуючи серію духових інструментів, Каталіна і Золтан хочуть представити ще деякі з них. Будь ласка, Каталіна. Пісні, правильно? Ви зараз почули великодні пісні з Тилинкою з Мохавії. Весна, весна, ніжна весна, хто оновлює траву та дерева. Скажи мені, маленький хрущ, коли настане весняний час? Весняна пора прийде, коли цвітуть ліси. Збираються пташки, гарно співають, тільки сироти плачуть, і вони не співають. Мерці, що почули спів птахів, дізнаються, що настала весна. Цікавий дуже поєднання культу предків із культом природи, що взагалі притаманно всім європейським народам. Тилинка, яка вже стала після минулого Євробачення всім відома, виконання нашого випускника Тимофія Музичука. Ми йдемо далі, бо ми зараз чули у вас Тилинку, так? Я наступний слайд демонструю і говоримо про угорську етнічну групу Чанго в Румунії. Чанго вважаються найвіддаленішою на схід від угорської батьківської території угорською етнічною групою. Незважаючи на агресивну і безперервну романізацію, ну, тобто ви зрозуміли, чанго – це ті угорці, які живуть таким масивом, компактним на території Румунії. Незважаючи на агресивну і безперервну романізацію, що почалася в перші роки 19 століття і триває навіть у наші дні, чанго, як і раніше, найбільше і найкраще зберігають архаїчні традиції угорської мови та народних мелодій. Їм навіть не дозволяється використовувати свою рідну мову у своїх церквах. Їхню музику, їх танці та костюми можна вважати унікальними. Молдавський народ чанго через свою ізоляцію зберіг кілька елементів культурної спадщини середньовічної Європи, які більше ніде не можна знайти. Їхній духовий інструмент тилинка
флейта без отворів, яка виготовлена з тонких молодих гілок верби, типовий пружинний інструмент, та флейта з шістьма отворами кавал. Дуже довга флейта з глибоким звучанням. І тут Каталін і Золтан хочуть нам також продемонструвати певні музичні артефакти. Це була танцювальна мелодія з Молдови. Текст читати, Каталін? Ні, якщо можна. Ну, пісня була про Григорія, неодруженого, милий Григорій, все про нього зараз було, і танець також йому був присвячений. Да. Григорій а грав на плиті. Можна показати слайди, щоб цілий екран, тому що з'їзд сліва видно. Ну, я більше не можу показати, він у мене на повний екран відкритий, просто вам так демонструється. Так. Ідемо далі, давайте. Да. Назва Тарогато походить від... Тарогато. Тарогато, дякую. Тарогато походить від 17-18 століття. У 19 столітті цією назвою позначався інструмент із двома язичками, така турецька дудка. Цей інструмент був популярним як військовий свісток, як розважальний інструмент під час війни за незалежність. Ракоці. Наприкінці 19 століття два музиканти з Будапешта, Шунда та Стовасер, правильно? Стовасер, створили сучасну версію історичного цього інструменту Тарогато. Ці два типи інструментів, які поширилися як народні інструменти серед сільських мешканців упродовж 20 століття. Не лише угорці, а й трансильванські румуни та південні слов'яни вважають цей інструмент своїм народним інструментом. 2014 року народний музичний інструмент Тарогато був класифікований комітетом Хунгарікум як угорський інструмент, я так розумію, так? Зараз Золтан заграє пісню 19 століття у стилі вербунг на Тарогато, а пізніше пісня, яка прозвучить, була пов'язана з революцією 1848-49 років та війною за незалежність. Пісня залишалася популярною ще довгий час після того, як боротьбу за незалежність було втоплено в крові. Її співали у спектаклях, на святкових поминках, видавали на грамплатівках. А народні варіанти цієї пісні записували і збирачі народних пісень. Будь ласка, Золтан.
я не можу не прочитати слова цієї пісні, хоча вони є і на екрані, але раптом хтось не бачить. Холодний вітер дме з Відня і з сходу на схід. Це приносить гори українському народові, бо буря приходить із вітром. Місто Відень, хто повірить, скільки угорської крові було пролито за вас? Дунай, чому твоя вода така гірка, чому твоя постіль сповнена? Тому що у Братиславі було пролито багато гірких сліз. Дунай, скільки угорських сліз уже пролилося між твоїми краплями? Дунай, скільки угорської крові пролилося на твоїх берегах? Раніше в мене текла кров, тепер течуть сльози, бо угорець досі сумує. Наступний слайд, і говоримо про наступний духовий народний інструмент угорський – довга флейта. Типовий інструмент задунайських пастухів. Його структура схожа на структуру флейти, яку широко використовують флейта з шістьма отворами, яку широко використовують в народній традиції, але вона вдвічі або втричі довша і має тільки 5 звукових отворів. Звукоряд так званий задунайський. Це ні мажорний, ні мінорний звукоряд з нейтральною терцією та септимою. Точніше, природний міксоліт. Його манера гри на цьому інструменті теж особлива, адже музикант під час гри співає. Інструмент майже повністю зник в традиційному середовищі до 1960-х років, але був відроджений науковими дослідженнями та рухом «Танцювальний дім». У 2015 році він був включений до скарбниці округу Шомоть як культурної спадщини цього округу. Наразі Каталін і Золтан виконують 2 застільні пісні округу Шомоги під акомпаніменту цієї довгої флейти. Будь ласка, Каталіна, Золтан. Вражморням браво, устрой цар озаро, Москвич мараш, мій веднесел, подло шахарем верше, озутан Дякуємо, Каталіни, Золтан. Ну, ті, хто читають на екрані слова, бачать їх, ті, хто не бачать, перекладаю. Перша пісня була про те, що чоловік каже, що при останній кухолі йду з шинку, а жінка йому каже, не уходь, у мене є гроші, пий далі. Яка гарна жінка. А друга пісня про те, що п'ємо до того часу, поки нас не понесуть на цвинтар, а як понесуть на цвинтар, от тоді точно вже більше пити не будемо. Наступний наш слайд.
Ось ці були задунайські пісні, да, задунайські винні пісні з довгою флейтою. Ви бачите цю флейту зараз на екрані, що вона набагато довша за звичайну флейту. І на сам кінець Золтан і Каталін хочуть показати нам одну пісню з Волинкою, яка є частиною фольклору 1848 року. Текст нагадує про битви, про боротьбу за свободу. Каталін і Золтан вивчили цю пісню у останнього традиційного волинщика Іштвана Пала. Будь ласка. Каталіни, Золтан, да, дякуємо за увагу, написано на слайді. Каталіни, Золтан, дякуємо вам. Я виходжу з демонстрації екрану і хочу подякувати за спілкування, за те, що ми вже кілька років поспіль можемо долучатися до угорської традиційної музики, до традиційної культури, і вкотре пересвідчуємося, що праця фольклористів є сімейна праця. Родинна праця. Дякуємо вам надзвичайно і дякуємо за те, що підключилися і були сьогодні з нами. Ми будемо на цій ноті музичній завершувати наше сьогоднішнє спілкування і пленарне засідання Міжнародної науково-практичної конференції «Музика в діалозі з сучасністю. Освітні, мистецтвознавчі та культурологічні студії» на сьогодні, 26 квітня 2023 року, завершується. Далі конференція буде працювати в секціях. Ми всі у вільному доступі один до одного. Ми всі відкриті до спілкування, до обміну думками, обміну знаннями. Нам щиро дякують в чаті учасники сьогодні
сьогоднішнього пленарного засідання, всім, хто взяв участь в організації нашої конференції, всім, хто сьогодні були спікерами на нашому пленарному засіданні, надзвичайна дяка. Низько вам кланяємося за те, що сьогоднішній день ви присвятили нам, за те, що спілкувалися з нами на цікаву тематику, актуальну тематику. Продовжуємо спілкування, чекаємо на вихід нашої збірки і до наступних зустрічей. До побачення всім. Всім па-па. Дякуємо. Всім до побачення. Дякуємо.